Доброго вечора. Ви дивитесь програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Сьогодні зі мною у студії політологи Антон Кучухідзе. Вітаю вас. Доброго вечора. Та Владислав Дзівідзінський. Вітаю вас. Доброго вечора. Наших телеглядачів я хочу спочатку привітати з 75-ю річницею визволення України від німецько-фашистських загарбників. Тому це в цей прекрасний і чудовий день я хочу побажати ветеранам Великої вітчизняної війни здоров'я та усього найкращого. І до інших тем. Опалювальний сезон стартував. Наша зброя з нами, добровольці в золотому. ФОПи протестують у кількох регіонах України. У ці вихідні президент України Володимир Зеленський відвідав Золоте у Луганській області. Там глава держави зустрічається із військовослужбовцями 72-ї бригади. Приночував у будинку місцевого мешканця. Зустрівся з вчителями, а також поспілкувався з активістами Нацкорпусу, які виступають проти відведення військ від лінії розмежування. Зокрема, президент попросив бійців скласти зброю. Поїздка Зеленського на Донбас вже прокоментували у Кремлі. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пясков заявив, уважно стежили за ситуацією. Якщо Зеленський змусить добровольців на Донбасі виконувати його накази, це пришвидшить розведення військ, а відповідно сприятиме проведенню зустрічі у нормандському форматі. Щоправда, сьогодні у Золотому активісти Національного корпусу заявили, що компромісів не буде і зброю вони не складуть. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Пане Владислав, як можна оцінювати таку поведінку представників Нацкорпусу, ветеранів на лінії розмежування? І як ви можете охарактеризувати зустріч Зеленського з ветеранами? Насправді, все, що ми побачили від ветеранів і від Нацкорпусу, абсолютно прогнозовано і очікувано. Не треба мати якусь інсайдерську інформацію або дуже глибоко володіти темою, щоб знати, що реакція буде саме такою. Щоб розуміти, що там є зброя, щоб розуміти їхню принципову позицію, їхні наміри. Тому все, що зараз відбувається, навіть наше з вами обговорення, це резонанс від того, яким чином відбулося спілкування. Навіть сам факт поїздки президента на передову не є чимось екстраординарним, і це має і робив кожен президент власне в подібній ситуації. Ну, формат був не такий, як мені здається. Дата подорожі, формат подорожі, відеосупровід, демонстрація цього всього широкому загалу, організація цього всього є недосконалою і мала ряд помилок, передусім всі ті, хто планували візит президента на передову, всі ті, хто організовували йому цю зустріч, всі ті, хто вибирали формат спілкування, всі ті, хто визначали, де і як і з ким він буде, про які речі спілкуватися. І все це було насправді зроблено з доволі примітивно і доволі з великою кількістю помилок. І ці помилки ми за сьогоднішній вечір ще не раз обсудимо. І, зокрема, як на мене, президент більше втратив і в рейтингу, і в нашій оцінці, ніж здобув від цієї поїздки. Дякую, пане Антоне. А як ви можете прокоментувати такий візит Зеленського на лінію зіткнення до ветеранів, а також до місцевих мешканців? Я думаю, що ціль президента була досягнута. Інша справа, як медійно це все сприймається, однак було дві цілі. По-перше, показати всередині електорату, що він президент миру. І по-друге, це дуже важливий знак був для міжнародних партнерів, в тому числі і в нормандському форматі, що він особисто прагне мирних перемовин, вбачає мирне вирішення проблеми. І це був як певний запобіжник, щоб його показати дуже детально його партнерам, особливо західним, що всередині є сили, які заважають президенту виконувати свої обіцянки передвиборчі. І ні для кого не секрет, що в рамках нормандської четвірки теж є певні домовленості, які так чи інакше реанімують мінські домовленості. Відповідно, він показує, що все, що залежить від нього, він робить. Інша справа, я тут погоджуюсь з колегою щодо помилок. Ця поїздка є наслідок. Помилка була під час формули Штайнмайєра, коли, відверто кажучи, команда президента провалила медійну кампанію супроводження цієї тези про формулу Штайнмайєра. Навіть в тому вигляді,
в якому вона підписана, в тристоронній контактній групі, цю формулу можна легко просто рознести вщент і довести, що це лише потенційний крок, а не панацея до вирішення ситуації на Донбасі. Один з прикладів, щоб не вдаватись в деталі, вибори на непідконтрольній території можуть відбутись тоді, коли ситуація буде відповідати стандартам ОБСЄ. Один з керівних принципів ОБСЄ і її підрозділів, які займаються моніторингом виборів, це вільне волевиявлення населення. Тобто це вже означає, що незаконні збройні формування, російська армія, інші нелегальні елементи, якщо не будуть допущені там українська поліція, українські політичні партії, українські ЗМІ, вибори неможливі. А тут команда президента але тут так дуже цікава тема. Дивіться, тобто ми кажемо, що вибори на непідконтрольній території неможливі. Але ми ж розуміємо, що там живуть громадяни України. Наприклад, вони хочуть, наприклад, щоб їх партії, які вони там сформують, щоб вони теж мали змогу бути на виборах по усій Україні. Тобто тут йде мова з того приводу, що можуть і обрати депутатів продонецьких і з іншої частини України. І а яким чином тоді, де баланс, де справедливість, з вашої точки зору? Баланс полягає в тому, якщо політик з Донецька, наприклад, захоче балотуватись там в іншій області, там по мажоритарці, якщо її не відмінять. Чи, наприклад, політик з Донецька сформує партію і скаже, а чому ми, наприклад, вибори проводимо тільки на непідконтрольних територіях? Давайте проведемо по всій Україні, це буде чесно. Можливо, за ту партію дуже багато людей віддадуть свої голоси. Тобто, повинно ж бути все якось справедливо, як вважаєте? А справедливість полягає в тому числі і в мінських домовленостях. Там не прописано, що після місцевих виборів або паралельно з ними мають відбуватись загальнонаціональні вибори. Тому я і казав про доступ української влади, тому що це ж не означає, якщо завтра розвели сили, і відразу на наступний день проводять вибори. Туди заходять українська поліція, українське ЦВК, ЗМІ і так далі. Тобто створюються всі юридичні умови, щоб ті особи, на руках яких немає крові, мали змогу приймати участь, обирати і бути обраними згідно Конституції України на цих виборах. Тому це ж все не роз'яснюється. Тобто народу представили опоненти президента так, що все, зараз відведуть війська і одразу ж вибори, і не зрозуміло, хто буде там обраний. Ось ця логіка, що доступ українських політичних сил, це означає, що політична сила, яка не зареєстрована в Мін'юсті України, іншими словами, яку не затвердила влада в Україні як таку, що може захищати інтереси України, не може приймати участь на цих виборах навіть, якщо умови безпеки відповідають стандартам ОБСЄ. Замість цього ми побачили, що команда президента вміло взяла весь негатив від формули Штайнмайєра особисто на себе, не роз'яснивши таких елементарних речей. Що стосується, як фільтрувати людей, на руках яких є кров, то це зрозуміло, знову ж таки, доступ українських правоохоронних органів до цієї території, верифікація згідно можна проводити і разом з ОБСЄ, і закон про амністію. Тобто має відбутися певний юридичний процес, який встановить, на чиїх руках є кров. Я думаю, послідовність трохи інша. Спочатку закон про амністію, а потім вже доступ і таке інше. Це принципове питання, я думаю, просто на підконтрольних територіях не підуть на це, якщо це буде саме такі послідовності. В даному випадку послідовність суто технічна, тому що головне – отримати доступ українській владі до цієї території, щоб він був повний, цей доступ. А коли вони почнуть працювати, чи буде закон про амністію, чи не буде, його можна напрацьовувати, а владу відновлювати паралельно. Дякую, пане Владиславе. Відомо, що ТСН і телеканал 1+1 зробили по візиту Зеленського такий міні-документальний фільм, який дуже зараз активно поширюють у мережі. Тобто, чи не здається вам, що йде така медійна підготовка, щоб мирний процес якимось чином пришвидшити та виправдати дії Зеленського у очах суспільства? І саме з цього приводу там
було так дуже багато медійних засобів застосовано для того, щоб якось впливати на громадську думку. І адже ми просто, якщо подивимось на інші телеканали, тобто на опонентів Зеленського, вони зараз дуже активно критикують цей фільм і таким чином розказують, що це все пропаганда, начебто пропаганда Кремля, так і інше. Давайте не плутати все в одну корзину. Я не зовсім з вами згоден, щоб виправдати дії Зеленського. Для того, щоб щось виправдовувати, треба його чітко в чомусь звинуватити. Окрім політичних опонентів, які скористалися, скажімо, атошниками і патріотами, мало хто звинувачує Зеленського в спробі активізувати мінський процес і максимально швидко вирішити конфлікт на Сході. Тому тут немає поки що ще виправдовувати. Ну, стосовно акції «Ні капітуляції» його вже звинуватили в тому, що він капітулює перед ворогом. Розумієте, логіка, мабуть, така в них. Якщо я звинувачу Антона або вас в будь-чому, це не означає, що вам треба виправдовуватися, якщо це вас не стосується. Тут принципово це важливо зрозуміти позицію. Стосовно того, що в інформаційному просторі, а у нас зараз саме так відбувається, починаються політичні кризи, відбувається зміна або зростання рейтингів. Тобто у нас зараз інформаційне середовище впливає набагато більше, ніж навіть старі перевірені мовно технології прямої роботи з виборцями. Тому зараз реально вибори там, не знаю, виграють, нарощують свої рейтинги або їх суттєво і швидко втрачають через інформаційне поле. Розуміючи це, давно люди, які мають владу і гроші, зокрема, і колишня влада сконцентрувала в своїх руках безліч медіа. Тому колишній президент Петро Олексійович має афільований або опосередкований вплив на цілий ряд телеканалів загальнонаціональних з доволі великим охватом глядацької аудиторії, так само, як і нинішня опозиція у вигляді опозиційної платформи «За життя», і теж в лаві яких власник цілого ряду інформаційних ЗМІ з величезним охватом аудиторії. І ті, і інші не отримали бажаної влади, бо в принципі жодної влади в країні після президентських парламентських виборів. І ті, і інші будують свою риторику виключно на критиці Зеленського. Тому абсолютно логічно, що єдиною доступною нині площадкою, і тут я не вбачаю якоїсь такої прямої конспірології, що там, знаю, власник телеканалу 1+1 Ігор Коломойський безпосередньо працює на Зеленського або там всіляко йому допомагає. Люба доступна площадка, яка є у влади, є, використовується для демонстрації власної роботи, успіхів, все решта. Але поділити їх на лояльні і нелояльні можна дуже просто подивитись на ці і тому медіа. Цей фільм, скоріше, є ілюстрацією того, що реально там президент зробив. І я би рекомендував всім тим, хто хоче дійсно зрозуміти змістовну частину візиту президента і оцінити весь масштаб, скажімо так, його дій протягом цього двохденного візиту до Золотого, варто подивитися, ну, якби максимально повну, розширену версію, бо зводитися все до однієї фрази «я ж не лох», розумієте, потім її критикувати і на одну фразу записувати, як зараз представники партії «Європейська солідарність» Софія Федір, якщо не помиляюся, чи Федірко, і її подруга бойова записала під 50 хвилин стріму в Фейсбуці. І я вам хочу сказати, він набагато перевершує слова Зеленського. Тут дуже багато можна що обговорювати, але цей фільм є демонстрацією, ілюстрацією візиту. Раніше, свого часу, на початку нашої незалежності, такі фільми робили національне телебачення, тобто УТ-1, перший національний, згодом ЮА-громадське. Потім це робили телеканали, які були у власності Петра Олексійовича. Зокрема, «П'ятий телеканал», згодом «Експресо» яскраво підсвітлював, і інші телеканали, «Прямий» зараз, всіляко демонстрував перемоги попередньої влади. Тому це нормальна практика, немає нічого в цьому нічого особливого. Стосовно того, що президент, на жаль, не витримав всього масштабу цього спілкування, моє особисте переконання, тобто занадто багато було тих співрозмовників у президента протягом цих двох днів в таких умовах, які для нього є незвичними. Тобто, по факту, він, намагаючись бути ближче до народу, за рахунок чого він здобув таку симпатію ще свого часу в ролі коміка, комедійного актора, вірніше так, а згодом в ролі політика, що і зараз він намагався бути ближче, говорити простою, зрозумілою мовою. А на Сході, де переважає російськомовне населення, спілкуватися російською простими фразами, продемонстрували просте ліжко, на якому спить президент, просту їжу, яку він разом з
військовими вживаю на вечерю. Але при цьому, перейшовши, вибачте, на таку, знаєте, розмову, напевно, його юності, в місті, звідки він родом, з високим степенем криміногенності, напевно, так спілкувалися у дворах. Ця риторика не є, якби, влучною і доречною для президента, тому зараз, безумовно, всі ЗМІ це розганяють. Але принципово нічого складного і нічого страшного не відбулося. Тому що, знаєте, набагато гірше буде, якщо, наприклад, не знаю, Приватбанк буде переданий Коломойському, і центральна влада, на яку, безумовно, має вплив Зеленський, чи прямий, чи опосередкований через парламент, буде передано. Ось це, дійсно, це буде величезним ударом по, взагалі, політиці провладних політичних сил і по їхнім рейтингам. Або, я не знаю, або там відбудеться зрада якихось національних інтересів, хоча б в якійсь мінімальній частині під час нормандських перемовин, де буде за столом переговорів Російська Федерація. А ця одна фраза – це, знаєте, лише засіб зайве розвести непотрібну дискусію. Дякую. Пане Антоне, а все ж таки повернемось до ставлення з закордону, до процесів, які в Україні все ж таки відбуваються. От, я от просто представив, яким чином може відреагувати Макрон на ситуацію, коли йому приносять звіт. З відео навіть. І от, що він бачить? Він бачить, як 20-30 молодиків не можуть, і Зеленський не може якось домовитися з цими 20-30 молодиками зі зброєю, щоб відбувся мінський процес. Ну, тобто, картинка десь така в нього була, повинна бути зі звіту. От яким чином все ж таки це може вплинути на стосунки Франції, наприклад, і України, чи України у нормандському форматі, але ж це дискредитує напряму нашого президента і усю Україну. Ну, знову ж таки, я повторю свою тезу, я не думаю, що така картинка його дискредитує, він навпаки проявляє в публічній площині не просто 20 молодиків, як ви сказали, за ними ціла сила стоїть, яка в різних регіонах України паралельно там, цього тижня або протягом минулих тижнів збирала вулицю, збирала і добробатів, збирала і простих людей. І в нього буде картинка того, буде названа конкретна, там, конкретний громадський рух з політичними претензіями, які існує в Україні, і який працює або на користь України, або на користь... Але ж це політична партія, здається, не набрала навіть 2%. Тобто, ну, рівень підтримки є дуже маленький. І дивно, тому що, якщо ми подивимося на ситуацію, чисто з прагматичної точки зору, там же йому доповідають, що там кількість хлопців, які там заважають розведенню військ, 23 чоловіка, умовно. 23 чоловіка... Президент не може вирішити настільки елементарне питання. Я переконаний, що там не буде написано 20-23 чоловіки, там буде описано саме той рух, який представляють ці особи. А він достатньо потужний. Який? Ви називали Нацкорпус? Інші громадські організації добробатів, які приймали участь у війні або зараз знаходяться на передовій. З цього приводу, Макрон повинен зрозуміти, ага, хто там глава національного корпусу – Білецький. Тобто потрібно розмовляти в мінському форматі не з Зеленським, а з Білецьким ще, щоб вони теж обидва були, щоб він теж погодився. Ні, тому що Зеленський не може виконати умови, які Україна взяла на себе в міжнародному форматі. Ну, я правильно розумію? Ні. Треба розуміти так, що в Україні є різні думки, і більш того, є люди зі зброєю, які можуть не погоджуватись на ті умови, які, зокрема, бере влада. Тобто ви погоджуєтесь з тим, що пан Макрон, коли повинен бути їхати на зустріч у Мінську, він повинен зробити висновок, що потрібно розмовляти не тільки з Зеленським, а ще й з Білецьким. Я ж не про це говорю. Я кажу про те, що... Давайте подивимось на цю ситуацію трошки інакше. Я кажу не про пана Білецького, а кажу про те, що в Україні... Ні, тут конкретно Нацкорпус, Білецький,
Зеленський. Ну, але ж він не представник в перемовинах. Він говорить з представником. Це інше питання. Якщо, це не інше питання. Ви зараз перекручуєте абсолютно якщо, відверто. Якщо Зеленський справа не може вийшов в рамках мінських Дійсь. Перемовин виконати зобов'язання, хто їх може виконати? Якщо ми дивимося, що Білецький з національним корпусом заважає, тоді потрібно в мінському форматі додати з Білецького з національним корпусом? Ні. Справа в тому, що наші партнери мають розуміти всю ту складне політичне середовище, яке є в Україні. І для чого робив, ви не почули, для чого це зробив Зеленський? Щоб показати і змістити акценти, що не він і не його команда протидіють реалізації мінських домовленостей, а ті політичні Макрону, сили. Якщо є умови, треба виконати. Якщо ні, задача, тут треба зрозуміти. Давайте уявимо собі, можна що я закінчу? А різниця Зеленський в тому, що коли Російська Федерація буде закидувати, що пан Зеленський не працює на мир або саботує, в нього є доказ, що всередині є вибачте, проблеми узгодження. Але все ж таки за позицію України в якомусь сенсі відповідає і Німеччина, і Франція. Ні. І тому це гарантія, сторони, які гарантують виконання мінських перемовин, якщо я не помиляюсь. Вони відповідають але, за це. Але якщо Макрон гарантує зі своєї сторони, Меркель зі своєї сторони, тобто вони все ж таки зацікавлені для того, щоб Україна виконала ці мінські домовленості. Ви знаєте, який інсайт був паралельно запущений? І тому тут конкретне запитання. А якщо така ситуація, так може треба не у Зеленського запитувати, а Білецького, якщо ну, треба вирішити питання миру? Відповідальний в нормандському форматі президент України. Тому що в нормандському форматі представлені лише представники влади. Я мав на увазі дещо інше. Франція та Німеччина був інсайд. Він розганявся як в європейських ЗМІ, так і в американських ЗМІ, про те, що цим лідерам потрібні докази того, щоб мовляти Російську Федерацію, йти на певні компроміси, а не блокувати нормандські або мінські формати. І якраз таки ось це відео – один з таких механізмів, щоб Російська Федерація зміщувала з глухого кута свою позицію. Це все дуже цікаво, але якщо ми подивимось на факти, то факти говорять, що якщо я приклад просто себе ставлю на місце Макрона, як би я зробив, коли до мене прийшов би такий звіт. Я б сказав, ага, ну якщо Зеленський не вирішує питання, ну мабуть треба цього, як його, Білецького цього, давайте йому зателефонуйте, вирішимо з ним питання. Ну якщо Зеленський не вирішує, ну це він до речі, не має права цього робити. Дивіться. І якщо казати по фактах, то Російська Федерація є агресором. Ось на це треба дивитися, а не на Білецького або Зеленського. Так, по закону, який в нас прийняли для внутрішнього вжитку. Так, по це визнанню, дуже добре. По визнанню міжнародної спільноти. Санкції введені з приводу ну, агресії. Це дуже і незаконної анексії Криму. Це юридичний документ Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки дамо, і Європейської Ради. Все ж таки дамо слово цього приводу пану Владиславу. Як ви думаєте? А давайте спроєктуємо ситуацію. Уявимо собі, що ми слідкуємо за перемовиною в нормандському форматі, де президенту України ставляться запитання стосовно того, чому певні моменти не вирішені, це по-перше. А по-друге, ставляться умови, про які є вигідними для вирішення цього конфлікту і подальшої співпраці, в тому числі торгівельно-економічних зв'язків між Францією і Росією, між Німеччиною і Росією. Адже обидві ці країни набагато більше хочуть торгувати і товаришувати, ніж воювати з Російською Федерацією. Логічно, що робиться? Абсолютно. Робиться тиск на Україну стосовно невиконання частини якихось обов'язків, взятих в рамках мінського формату. І тиснуть, можливо, на Україну з точки зору того, що Україна могла би поступитися частиною своїх принципових моментів для того, щоб війти на сторону цього миру. В цей момент Зеленський, опираючись на цей візит, каже, по-перше, Україна не виконує ці рішення, ми виконуємо. Я як представник влади, я як очільник влади, я як лідер політичної сили, яка має більшість в парламенті, роблю все, що можливо. Ось, але ситуація в нас складніша. І це не бездіяльність влади. І це не відсутність принципової політичної волі. І це але не професійність. Це Україні, а це складні внутрішні рухи. А це складна внутрішня ситуація, яка змушує мене узгодити спочатку національні інтереси, або в процесі домовленості руху по мінському формату, узгодити всі інтереси всіх учасників в своїй країні, власні. Бо адже національні інтереси передусім. І він продемонстрував наперед непросту ситуацію в Україні, заперечуючи можливе звинувачення в бездіяльності або некомпетентності. Це перше. А другий дуже важливий момент.
надзвичайно важливий. Про те, що якщо Україна поступиться якимись моментами під час нормандського формату, підкоригує мінський процес, змінить послідовність, так? Наприклад, спочатку... А що зміниться? Це означає, що він каже, я в разі порушення алгоритму мінських домовленостей, в разі будь-яких поступок України в цьому процесі, я отримую внутрішнє протистояння, адже в моїй країні є цілий прошарок дуже суспільно активного населення, який жертвував своїм життям для захисту інтересів, поки ви всі, шановні, там, звертаючись до президента Франції, Німеччини, не проявляли бажання захищати наші інтереси, не приймали участь і не виконували Будапештський меморандум, в тому числі звернеться до представників інших країн. І поки все Російська таке. Федерація на нас воювала, ці люди захищали своїми теренами, своїми життя терени держави. Ви погоджуєтеся зі мною в тому, що для України важливий мир в першу чергу? Безумовно. Він важливий для всіх, але всі його бачать. Якщо це мир в Україні, то потрібно реалізувати мінські домовленості, бо альтернативи немає і її ніхто не запропонував. Це теж логічно. Так, але їх реалізація але, цього. Тобто, навіщо тоді Зеленському, от по вашій логіці, аргументувати, що ми не можемо зараз виконувати мінські домовленості, тому що в нас складна ситуація? Я чомусь думаю, що якщо є така ситуація і логічно, правильно все-таки, щоб в Україні був мир, навіщо шукати якісь причини, з яких не виконувати мінські домовленості? Ми говоримо адже, не про причини, ми говоримо про аргументи, чому Україна не поступиться. Але все ж таки, якщо можна ці мінські перемовини у різній послідовності виконувати, але все одно там будуть вибори і там оберуть громадян України. Це як крапка. Тобто, навіть тут не принципово питання кордону, з моєї точки зору, тому що все одно ж оберуть громадян України, не громадян Росії, не громадян Німеччини. Все одно прийдуть вибори. Якщо ці вибори будуть, умовно, менш демократичні, ніж в нас, на підконтрольній Україні території, нехай. Але потім, через 5 років вони ще раз пройдуть і там ще раз будуть обирати громадян України. Тобто, де логіка? Логіка полягає в тому, що ви, бажаючи Україні, так само, як і я, якомога швидкого миру, говорите про те, що неважливо, за яких обставин, важлива кінцева мета. А експерти, і в тому числі розглядаючи позиції різних сторін, в баченні того, як це має відбуватися, акцентують свою увагу, що якщо це відбудеться, наприклад, з громадянами України, які давно вже, вибачте, виконують волю Російської Федерації, сім'ї яких живуть в Російській Федерації, і вони там уникали відповідальності згідно законодавства українського за порушення закону, так? І вони, лише користуючись одним правом, тим, що вони... Хто це повинен вирішувати? Тобто якісь суди? Якщо людина не скоїв там особливо тяжких злочинів, він має право балотуватися на вибори. І це має бути прописано в законі про амністію. І тут, де живе його сім'я, тут по закону, це інше питання. Точно таким же чином, ми ж розуміємо, що в наших деяких народних депутатів сім'ї живуть далеко-далеко за кордоном, і це нікого не хвилює. Чому питання, що у нього там, якщо громадянина України, який буде балотуватися на Донбасі, сім'я живе десь у Росії, чому це дивує людей? Я не розумію. Тому що будь-який обраний депутат, окрім представлення волі людей, що за нього голосують, має представляти ще інтереси регіону і країни. І це принципово важливо. А якщо за нього голосують люди, які фактично переслідують інтереси виключно свого регіону, уявимо собі, що не буде повного доступу на цій території всіх громадян. А на вибори тільки прийдуть правильні особи і проголосують за правильних кандидатів. Це ж є викривлення процесу волевиявлення? Це ж є викривлення тих ідей, які закладені в мінському форматі? Є. Тому від процесу, від способу реалізації, від механізму цієї реалізації дуже багато що залежить. Дуже багато. І тут важливо... Хто це буде визначати? Антон вже відповів. Українські всі інституції, Центральна виборча комісія, правоохоронні органи, вони всі мають... Якщо я вас правильно розумію, то питання відтягування реалізації мінських перемовин, воно полягає саме в тому, щоб з більшою вірогідністю на виборах перемогли саме
ну, умовно, люди про Зеленського чи про Порошенки? Ні, про українські. Щоб вибори відбулися за українське законодавство. А чому ви вважаєте, що там не про українські люди? А тому що, як мінімум, живуть. Бачимо позицію лідерів ЛНР, ДНР і позицію Росії, які кажуть, а Україна сказала в ході перемовин, що в процесі виборів має бути анульовано ЛНР, ДНР. Що заявила Російська Федерація? Каже, а чого це? Уявіть собі, що вони проведуть. Це... Давайте уявимо, що це вони проведуть прописано. Вибори, а далі, користуючись законом про децентралізацію, а ще й користуючись тими нормами, які будуть прописані в законі про особливий статус, скажуть, добре, от ми сьогодні проводимо вибори, завтра маємо результати, а післязавтра ми від'єднуємося, ми створюємо автономію. Ми називаємо себе не Луганська, Донецька область, ми називаємо тепер себе ЛНР, ДНР. Ми хочемо. І користуються всім обсягом можливих прав, які будуть надані їм в рамках закону про особливий статус і в рамках закону про децентралізацію. Ми хочемо свої Дякую. Бюджети. Ми повернемося до цієї дискусії. У нас дуже довго чекає на лінії телефонний дзвінок. Ви в ефірі, слухаємо вас. Галина Дніпр. Вот все обсуждают, что Зеленский по-хамски разговаривал с Денисом. А почему Денис общался с Зеленским так, как будто он с дворового, ой, с Криворожского двора или Вова с квартала? Он с президентом общался. А почему Денис у Порошенко не спрашивал, почему 5 лет война идет, вернее, 6-й год? А хотя Порошенко обещал за 2 года АТО остановить. И еще по поводу высказываний депутатши Федины, Соколовой с 5-го квартала, еще там одной подруги, про погрозы Зеленскому. Скажите, а есть какая-то статья за погрозы президента? Не обязательно, допустим, Зеленскому, а вообще есть такая статья? Дякую. Спасибо. Пане Антоне, як ви відповісти на питання нашого телеглядача? По-перше, щодо статті, є стаття в Кримінальному кодексі про погрози повалення державної влади, тобто це можна, в принципі, за наявності відповідних адвокатів, вмілих, перекваліфікувати будь-яку таку заяву якраз в цей розріз. І, відповідно, я зараз не хочу займати чиюсь позицію, я кажу, як воно є. Тому що потім виявиться, ще з кимось міфічним доведеться говорити. Тому з юридичної точки зору, дійсно, особа, яка сказала там про взрив президента, або про припинення за надзвичайних обставин його життя, може понести абсолютно кримінальну відповідальність. За терористичну діяльність. Так. Ще й до цього приписати можуть і сепаратизм, тому що це вже така популярна... 110, 111, 250, це популярна стаття останнім часом тероризм, яка, на жаль, навіть торкалася підприємців останнім часом, коли вони не хотіли віддавати рейдерам свої заводи, відкривали... Навіть журналістів. Ну, в тому числі. Відкривали кримінальні провадження якраз по статті тероризму, і тоді всі рейдерські там захоплення відбувалися. Що стосується, чому говорив, ну це його особисте виховання, це теж підхід, який мали б та сторона, яку він представляє, відпрацювати. Однак, попри ці заяви, була інша заява від представників добробатів про те, що ми будемо діяти в рамках закону. А це що означає? Якщо головнокомандувач дав наказ здати зброю, то за їх же словами вони мають виконати цей наказ. Ну, я так розумію, вони там позиціонують себе як цивільні особи, які не десь не служать. І таким чином, гіпотетично, вони зі своєю особистою зброєю, яку вони отримали у встановлений законом порядок, теоретично можуть знаходитися на території України. Проблема була в тому, що, наскільки я володію інформацією, не у всіх була якраз таки зареєстрована зброя, і через це якраз таки виникло. Ви ж, якщо уважно дивились фільм, так, якщо ви уважно дивились фільм, вже делегація президента відходить, хтось задає питання, що там залишилась зброя неофіційна, і вони повернулись, і після цього була ця полеміка. Тому дуже цікаве питання, тому що якщо незаконна зброя, то це треба від 5 до 8 років тюрми. І це дуже жорстка кримінальна стаття. І тобто ми бачимо зараз, поліція принципово не реагує на таке порушення закону, як це теж розуміти? Ні, сьогодні була спроба, там, за інформацією окремих джерел, десь 20 правоохоронних, представників правоохоронних органів, зокрема поліції, вони начебто під'їжджали туди,
намагались там вести діалог, однак поки що фінальної частини цього діалогу в ЗМІ не було висвітлено. Тому тут не треба прив'язуватись до Зеленського або до Дениса. Будь-яка незаконно зареєстрована зброя для будь-якого громадянина України має бути здана, і громадянин має нести відповідальність. І тут я, ну, до речі, президент сказав таку фразу, що ви воювали, я поважаю. Я теж поважаю людей, які воювали, однак закон має бути рівним для всіх. Закон треба теж поважати. Абсолютно. Дякую, пане Владиславе. Я би просто додав, і якщо хтось хоче на цьому, скажімо так, зробити собі піар або відстоювати позицію, що я з цією зброєю захищав терени, і тому я громадянин України маю право знаходитись там на території України і з зареєстрованою за зброєю, давайте уявимо, що у нас зараз за спиною буде стояти 23 людини з умовно зареєстрованою зброєю і диктувати свої правила громадяни України, як нам ефір вести. Тобто, ну, розумієте, що це абсурдна ситуація? І просто підтримуючи позицію Антона, і дійсно, якщо ці люди хочуть далі знаходитись на передовій, тому що бачать ризики можливого нападу після відведення військ ворожої, скажімо так, сторони, і це їхнє повне право. Якщо вони хочуть на правах, я не знаю, народної поліції на цій території під час проведення виборів проводити якесь патрулювання, теж це їхнє повне право. Але якщо вони дійсно з незареєстрованою зброєю знаходяться всупереч, ну, умовно кажучи, для них рішення Міністерства оборони і наказу головнокомандуючого, це є закон по факту, тобто для них. Якщо вони всупереч того закону, який обіцяли дотримуватися, ведуть свою діяльність і не зважають, тому що їхні побратими проводять акції капітуляції, Зеленський на це не зважає, то це не є аргументацією. А ось ще повертаючись до відповіді нашому глядачеві, жінка телефонувала до ефіру стосовно того, чи є якесь покарання. Теж пропоную собі уявити ситуацію, що представник, умовно кажучи, нехай це буде Великобританія, представник парламенту Великобританії, знаю, з ірландським корінням, каже, я завтра всіх радикально налаштованих представників ірландської там общини пропоную піти в Букінгемський палац, зарізати королеву, або ми її чекаємо, поки вона вийде там на кудись за межі, де ми її обов'язково там знайдемо і виїжджайте почастіше, що вас там вбили. І уявимо собі, що ніяк не реагує правоохоронна система або громадськість, або, скажімо, середовище медійне. Це унікальна ситуація, яка можлива лише в Україні. Тому, якщо зараз прибрати фамілію нашого президента і прибрати прізвище тих жінок, одна з яких депутатів Європейської солідарності, просто от прибрати, і чисто з точки зору логіки, закону, нормальної демократичної країни, де діє верховенство права розібрати ситуацію, без, скажімо так, безсуб'єктно, то вона абсолютно вкладається в порушення законодавства і знайдеться цілий ряд статей, за яких вони мають нести відповідальність. Тому що заяви Зеленського стосовно того, там, знаю, я не лох, або здайте хлопці зброю, це є виключно політична відповідальність. Немає прямої санкції закону за такі дії президента. Тобто, ну, не знайдемо ми в будь-якому законі, що він порушив якусь норму. Тобто тут виключно його рівень компетенції, сприйняття його як лідера нації, якісь політичні наслідки, це може відобразитися на рейтингах. А те, що говорили його політичні опоненти, попадає в розріз і оцінку правоохоронної системи. Тому давайте будемо відверті, що це не співрозмірні речі. Те, що сказав президент, і порушуючи якісь норми, які, умовно кажучи, опоненти вважають порушення неприпустимими, і те, що собі дозволяють діючі депутати. Адже, знову ж таки, нагадаю, що статус народного депутата, він не має санкцій, він не має, скажімо так, відповідальності виключно в стінах парламенту. Тому що це публічна громадська діяльність. І народний депутат у себе на кухні народний депутат. Якщо він обговорює будь-які моменти, там, які стосуються порушення законодавства, суверенітету, не знаю, колабораціоністу, сепаратизму, він все одно несе відповідальність. І навіть якщо це приватна сторінка в Фейсбуці. Тому я абсолютно засуджую ті дії, які згодом відбулися. Можливо, просто депутати від Європейської солідарності та їх друзі, ну, вони, може, якесь особливе законодавство для них розповсюджується. Тому що, ну, ми бачимо, як справи кримінальні проти Порошенка не розслідуються принципово. Тобто вже пан Прутнов подав усі документи слідства, навіть за них слідство провів з фактами, з доказами, з документами. І ми бачимо жодного клопотання на затримання, на міру запобіжного заходу. Тобто, знаєте, можливо, це зв'язано з тим, що
хто відноситься до цієї партії, їх просто чіпати не можна. Ми просто не знаємо, що є якийсь паралельний закон України, просто який не публікують. Паралельного закону, безумовно, не існує. Мені здається, що є ризик того, що подібні персони, безумовно, одразу заявлять під час будь-яких розмов з ними про те, що це політичні переслідування, піднімуть шалену хвилю, хайп, крик, галас, що все, що завгодно. Стосовно того, що за одне висловлювання влада настільки все, Зеленський настільки все узурпував, що їх переслідують, їм погрожують, вони бояться про своє життя, вони просять адвокатів. Вони постять політичного, я не знаю, притулку десь за кордоном. Але це все маячня повна. Тому що якщо зараз такі заяви спустять просто на гальмах, все це пройде повз, то в черговий раз влада продемонструє власну слабкість. Тому, як на мене, обов'язково правоохоронна система має на ці речі відреагувати і жодним чином не зважати на будь-які галаси колишньої влади і теперішніх політичних опонентів. Тобто ви вважаєте все ж таки, що це закон один для всіх, як ми бачимо, на фракцію Петра Порошенка та на його прихильників не діє в даному конкретному випадку? Абсолютно. У всіх інших випадках теж. Якщо далі буде продовжуватися слабкість влади в питаннях, які стосуються кримінальних порушень, стосовно питання олігарху, подолання корупції, стосовно відсутності відповідальності представників колишньої влади, чим більше дозволяють своїм опонентам нинішня влада, тим більше вони сідають на голову. Тим більше вони роздувають оцю хвилю, демонструючи по факту слабкість влади. І якщо цей процес продовжиться, то нічим хорошим він для влади нинішньої Зеленського не закінчиться. Дякую, пане Антоне. А що ви скажете з цього приводу? Все ж таки, що є якийсь все ж таки паралельний закон, який ніде не публікували, який розповсюджується саме на представників фракції «Європейська солідарність» та їх прихильників. Тобто ми просто зараз бачимо ситуацію, коли вони порушують закон відкрито, розуміючи свою безкарність, я так розумію, продовжують цей тренд? Ну, розумієте, для наших глядачів може здаватись в політиці, що якісь речі відбуваються просто так. Як політолог я вам можу сказати, що жодна така серйозна публічна заява з претензією на повалення державної влади не відбувається просто так. Тобто зараз... Може, просто ці депутати, вони вжили алкогольних напоїв і з цього приводу зробили заяву? Я не знаю, я не в цьому звину, я до іншого веду. Я сумніваюся, що партія давала їм санкцію на такі висловлювання. Ну, мені ж теж здається, все ж таки алкогольні напої тут все ж таки домінували. Ну, мабуть. Вони ж розуміють реакцію правоохоронних органів. Я думаю, що вони і очікують... Антоне, не факт, що... Я думаю, що вони якраз і чекали того, щоб зараз правоохоронні органи почали там... розслідувати цю справу, щоб вони заявили про політичний тиск опозиції. Я не вірю в те, що таку заяву можна зробити просто так, або народний депутат буде розповідати про свою громадянську позицію. Тому технологічно є два акценти. Перший акцент – мобілізувати якраз таки представників руху «Ні капітуляції», тому що поступово цей рух, він медійно на вулиці починає збирати менше людей. Тобто протест був, пік протесту був. Розумієте? Пік протесту був. Зараз треба щось таке дати, щоб підбадьорити, іншими словами, дати новий імпульс. Спровокувати. Ось вам новий імпульс. І таких технологічних засобів в медіа зараз багато. Просто ми зараз говоримо про цих двох народних депутатів, тому що це найяскравіший якраз приклад був таких технологій. А вам не здається, що... депутата притягнуть до відповідальності, то народ скоріше вийде на народні гуляння, ніж на протест. Ні, справа в тому, що вони ж конкретно грають на своєму електораті, їх електорат – правий електорат. І це якраз якийсь тиск проти них змобілізує знову ж таки цей електорат вийти на вулиці з більшими силами, захищати своїх. Тому зараз перед владою така, знаєте, завдання стоїть. Або діяти чітко в рамках закону, або потім думати, як спинити незадоволення якраз таки правих. І ось цю дилему, очевидно, що вони не вирішили. Тому вони тягнуть з офіційною відповіддю від правоохоронних органів, з офіційною реакцією і так далі, і так далі. Однак завтра, я думаю, що під час виступу від представників фракції ми почуємо засудження на політичному рівні, засудження цих дій представників фракції.
цієї фракції. Уже сьогодні були зібрання. Ну так, на Погоджувальній раді. Однак це буде, я думаю, весь тиждень, тому що ну ви ж бачили, який порядок денний Верховної Ради, за великим рахунком ні про що. Тому треба буде якось закривати цю діру якраз таки медійними історіями, яка буде вже йти від представників правлячої фракції. Тому ця дилема поки що не вирішена, як я бачу по засобах масової інформації і по реакції правоохоронних органів. Дякую. І щодо розведення військ. Алгоритм розведення військ на Донбасі сьогодні озвучив командувач ООС Володимир Кравченко. За його словами, алгоритм включає багато складових виконання, яких можливо лише за після 7 діб тиші. Після розведення військ у сірій зоні Донбасу опиняється близько 30 населених пунктів. В них перебуватимуть українські прикордонники, поліція і місцеві органи влади. Згідно з інформацією ООС, розведення військ включає такі пункти. Воно починається на ділянках в районі Богданівки і Золотого. Далі ще на 4 ділянках. Потім по всій лінії зіткнення процес розведення буде займати 30 днів, з яких безпосередньо відведення сил займе 3 доби. Після того, як пройдуть 7 днів повного примирення вогню на ділянці розведення, після відведення військ передбачається розмінування і демонтаж фортифікаційних споруд. На 29-ту добу представники СММ ОБСЄ повинні перевірити виконання необхідних заходів. Війська будуть відводитися на відстань близько 2 кілометрів у сірій зоні. Виявляється, близько 30 населених пунктів, але в них залишаться поліцейські, нацгвардійці і прикордонники. Також продовжать роботу соціальні служби, місцеві органи влади і між цивільними та військовими адміністраціями. Тобто, пане Владиславе, ми бачимо, що чітко зазначає влада, що там і Нацгвардія буде, і поліція, і всі служби. Тобто, чого тоді так бояться представники Нацкорпусу та ветерани? Насправді того, що вони втрачать площадку, на якій здобувають собі бали, дивіденди, бонуси, перемоги, рейтинги. Тому, ну, послухайте, Нацкорпус навряд чи щось може дієво продемонструвати в Києві. Ну, давайте будемо відверті, тому що, не знаю, принаймні Київ, в якому проживає 10-та частина території України, набагато більше цікавлять чисті цілі дороги, я не знаю, підготовка до зимового сезону, наявність шкіл, дитсадочків, тому що нема куди дитину відвезти, аніж те, що пропонує і закидає, і на чому собі будує політично, передусім, скажімо так, рейтинги політичні Нацкорпус. Тому потрібна площадка, ви розумієте, якщо ви боксер, вам потрібен ринок. Елемент піару, по суті, яким зараз користуються в Нацкорпусі для того, щоб якимось чином популяризувати свою політичну партію. Давайте будемо відверті. Якщо подивитися на те, на який електорат опирався, наприклад, Петро Олексійович на початку своєї каденції і в кінці, ми побачимо чітке зміщення і звуження до праворадикальних якби настроїв і електорату. Причому це дуже вузька ніша, але це дуже, знаєте, це як якби кінцівка списа. Активна ніша. Кінцівка списа, вона дуже гостра. Ця дуже гостра. І як дехто з моїх колег стверджує, що це ота, знаєте, добре організована меншість, яка дуже часто може впливати на погано організовану більшість. А може це все ж таки вона гостра, тому що закони в деяких моментах не діють на цю меншість. Якщо б все ж таки законодавство України виконувалося, якщо б люди відповідали за свої вчинки згідно законодавства, можливо, і не було б такої гострого такого моменту в оцих радикальних націоналістичних силах. Можливо, але я би ще хотів увагу сконцентрувати, особливо глядачам пояснити, що давайте подивимось на соціологію. Найвищий рівень підтримки на сьогоднішній день у волонтерів і атошників. Це означає, що суспільство в цілому, людей, які захищали терени України, армії, які захищали терени України, легітимує їхню діяльність, адже визнає їх по факту там заочно героями всіх учасників. Тоді, коли державна влада на чолі спочатку з Януковичем, а потім з представником Турчиновим, бездіяла фактично, вони взяли на себе оборону країни. Тому вони, в принципі, мають найвищий рівень підтримки. Коли ці представники, асоціюючи себе з тою масою захисників держави України, йдуть на Банкову зі зброєю, то фактично вони мають кредит довіри на свою діяльність. Тому що вони захищали спочатку на фронті ідеали нашої країни, все те, що
чого прагнуть українці, а тепер вони захищають від, умовно кажучи, влади, яка там ризикує здати національний інтерес. Якщо ж цю всю ситуацію переграти на користь команди, показати, що вони всі вже, скажімо так, постмілітарні якісь утворення поза законом, то всі ці люди виглядають вже як злочинці на Банковій з незареєстрованою зброєю. Тому дуже важливо те, яким чином ці люди будуть оцінені і показані. Вони намагаються себе, безумовно, продемонструвати захисниками вітчизни, які всупереч зрадницьким бажанням Зеленського будуть захищати до останньої краплі крові терена України на лінії фронту. А влада, безумовно, говорить, що хлопці, якщо ви не поступитеся своєю позицією, ми ніколи не досягнемо миру і не будемо йти далі крок за кроком по мінським домовленостям. Тому десь, умовно кажучи, якщо не дискредитувати, то хоче принаймні продемонструвати їхню позицію контрпродуктивну. Тому що відстоювання їхніх принципів не дозволить нам досягти миру. А мир можливий тільки за Мінським угодом. Дякую. Пане Антоне, як ви вважаєте, погоджуєтеся чи ви з вашим колегою з цього приводу? З приводу електорату я повністю погоджуюсь, тому що попереду місцеві вибори, попереду треба якось набирати своєї політичної ваги на наступних парламентських виборах, президентських виборах. І ви ж треба розуміти, я доповню, і інший аспект. Уявіть собі ідеальну картину світу. Я не кажу, що так станеться, однак уявімо собі. Пан Зеленський зміг досягнути миру. Та він же буде вічним президентом. Зрозуміло, що його політичні опоненти цього не хочуть. Ну, але і він зазначив, що він тільки на 5 років, я далі навіть. Ну, я, до речі, в це не вірю, що він лише на 5 років. Якщо результати будуть гарні, якщо в нього будуть гарні рейтинги, його команда виправдає все те, що він показав добрий результат, тому він потрібний Україні. Народна любов змусить його залишити. Абсолютно, абсолютно. Тобто це абсолютно, знаєте, дуже проста технологія в багатьох країнах світу. Там, чому ви не йдете влади? Тому що народ так хоче, щоб я був при владі. Тому тут дійсно, я так скажу, проблема мінського формату полягає в двох речах. Перша річ – це Російська Федерація, її деструктивна позиція. І друга – це те, що всередині немає національної єдності серед політичної еліти. Тобто інша частина політичної еліти намагається вставити палки в колеса для того, щоб затягнути цей мирний процес. І іншими словами, мінський процес в Україні стає жертвою політичних амбіцій окремих там або громадських рухів, які хочуть стати політичною партією, або окремих вже наявних політичних гравців. Тому в цьому розрізі і є боротьба, тому що якщо хтось не встигне стабілізувати свої позиції у правому електораті, то його політичне майбутнє, скоріш за все, закінчиться. Дякую, на жаль, час нашого ефіру вичерпано. Я дякую нашим гостям, а від глядачів чекають дзвінків у наступній годині. Не примикайте.